Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Учора водій легковика поблизу Рівного збив велосипедиста. Як повідомила пресофіцерка відділу комунікації поліції області Ольга Ангелова, подія сталася о 20:30 поблизу аеропорту. Велосипедист помер ще до приїзду швидкої. Дрифт-вечірку влаштували напередодні у Рівному по вулиці Дворецька, 120Б. Частину приватної території, де розташовані склади, обгородили автомобільними шинами та зробили імпровізовану розмітку для проведення змагань. Участь у заїздах взяло 11 учасників. За словами організатора заходу, керівника громадської організації «Рух – це життя» Сергія Калашнікова, мета зустрічі – презентувати майданчик для тренувань та змагань з дрифту у місті. Це і все, і дуже негативна ситуація, яка відбувалась в Рівному. От в людей склалося таке враження, що дрифт – це щось погане, от, і це дійсно там якесь там порушення. Ми взяли на себе таку ініціативу зробити це все культурно, організовано та винести за межі там тої території, на якій це людям дійсно заважало, де знаходились там поряд жилі будинки. От. Сьогодні ми бачимо формат перший раз організованого змагання серед водіїв, тобто де водії можуть не просто кататись в форматі тренування, а дійсно при якомусь спортивному дусі, от спортивному інтересі один між одним визначити, хто кращий, хто сильніший. Взагалі 9-й рік катаюся, але на цій машині 4-й. 4-й рік, і сьогодні для мене це абсолютно нова дисципліна. Бо весь час я катав слалом і тайм-атак, ну, тобто кільце на швидкість. А сьогодні перший раз участвую в дрифті. Враження хороші, що зробили хоча б таке. От, на екваторі не хотілося багато їздити, тому що, ну, там, скажімо так, порушували покій людей. Тут, а в принципі, в день, не вночі. От, в день це можна робити і дуже хороше тренування. Просто дуже хороше тренування, бо, якщо чесно, не вистачає тренувань. Машина, скажімо так, построєна, вона більш-менш може їхати боком, але тренувань не вистачає. Нагадаємо, раніше дрифтери збирались на парковці ТРЦ «Екватор». Частині жителів мікрорайону нічний шум від таких гонок заважав, про що вони неодноразово заявляли. Автовласники прийшли до міської влади із проханням допомогти знайти альтернативне місце. Згодом на кількох водіїв, які приїхали до торгового центру, напали невідомі у масках. Після того дрифт-вечірок на тому місці не проводилось. «Чого навчив мене мій собака?» Такий конкурс для безпритульних колись псів і їхніх нинішніх господарів вже втретє провели у Рівному. У ньому взяли участь 10 власників чотирилапих. Господарі подали на конкурс розповіді про своїх вихованців. Адже усіх цих псів колись забрали з притулку чи вулиці. Призи та подарунки від громадської організації під егідою отримали і власники чотирилапих, і самі собаки. Мама її забрала з приюту, і вона зразу як Дейзі до нас. Вона така була весела, всіх лизала, то пригала, радувалась. А який в неї характер? Вона і добрий. Вона весь час просинається рано і вона всіх будить, що вставайте. Треба рано проснатися. Ми запровадили цей конкурс 3 роки назад. Ми в інтернеті попередньо просимо людей розповісти історію собачки, яку вони взяли на вулицю, яка тепер стала вже домашньою. От, вони розповідають, і ми потім визначаємо, ну, переможців. Ну, у нас, як правило, всі переможці. Розминка від професіоналів. Всі охочі могли взяти участь у відкритому тренуванні БК «Рівне», яке провів вчора дворазовий чемпіон світу з бодібілдингу Андрій Хомицький та його команда. Впродовж години на Майдані Незалежності у Рівному персональний тренер Потапа і Насті Каменських та четверо інших професійних тренерів займалися з гравцями чоловічої та жіночої команди баскетбольного клубу та усіма бажаючими. Загалом у рухенці взяло участь понад 200 рівнян. Дійство було приурочене до Дня фізкультури та спорту. Ми зібралися тут, щоб розвивати більше спорт, популяризувати його в нашому місті, щоб закликати молодь, і не тільки молодь, до спортивного розвитку, до
якби вдосконалення себе і також якби розбудити наше місце до спорту, адже воно тільки починає розвиватися, особливо баскетбол. Мені трохи це важко дається, але це мені неприємно. Мені фрешно і хороше. Коли прийшла ця ідея, я не очікував, що я буду отримувати таку кількість задоволення і таку велику кількість, скажімо, енергії і віддачі від людей, як це відчувається. Люди стоять, люди приходять з велетенським бажанням. Так, в нас немає зараз насправді ще поки в Україні, скажімо так, культури, звички приймати участь. Десь хтось соромиться, хтось би й хотів, але, мабуть, в нас якось ще це не прийнято. Загалом ми дуже задоволені рівнем. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А зараз у студії з'явиться Максим Коломис та наші гості – переможниці конкурсу «Перлина» та «Перлинка Рівного».